Українські депутати мають намір реанімувати вексельні форми розрахунків. У разі їх схвалення уряд отримає право розраховуватись з бюджетними боргами не живими грошима, а фінансовими казначейськими векселями. Втім, уряд навряд чи ризикне оформлювати векселями трансфери, призначені на виплату зарплат. Отже, потенційними власниками векселів можуть стати підприємства, які одержували держзамовлення у попередні роки. Експерти стверджують, що розрахунок векселями призведе до поступового вимивання грошей з компаній. Докладніше про це на сторінках тижневика коментарі. Хронічний дефіцит скарбниці змушує державу шукати альтернативні шляхи безпосередній бюджетній підтримці стратегічних підприємств та галузей. Готовий до запуску масштабний проєкт з надання держгарантій під кредити для реалізації важливих проєктів. Але таку підтримку отримують лише компанії, наближені до влади, а розплачуватися за таку щедрість доведеться пересічним платникам податків. Про нові ідеї від Кабінету міністрів України читайте у тижневику «Діловая столиця». Інфляційне затишшя, що тривалий час слугувало предметом гордості уряду, нині стало приводом для занепокоєння. Загалом це означає, що пропозиція починає перевищувати попит, і виробники змушені знижувати ціни на свою продукцію. Та офіційна дефляція в нашій країні зовсім не свідчить про зниження попиту. Головним постраждалим у цій ситуації є бюджет, який не наповнюється інфляційними грошима. Щоб наповнити бюджет, можна відмовитися від регулювання цін або відпустити курс гривні. Та за будь-яке рішення заплатять громадяни. Про те, який варіант обере держава, читайте у тижневику коментарі. Серед бізнесменів та політиків останнім часом дуже популярно на своїх візитках вказувати наявність наукового ступеня. Попит на такий статусний атрибут на тлі нестачі грошей в українській науці зіграв з нею злий жарт. Завдяки такому потягу українців до знань наукові установи, які проводять захисти дисертацій, періодично перетворюються на конвеєри з виробництва науковців, юристів або економістів. Офіційна ціна захисту дослідження для тих, хто не навчався в аспірантурі за держзамовленням, становить понад 25 тисяч гривень. Про те, скільки наразі коштує науковий ступінь для громадян, читайте у всеукраїнському діловому тижневику «Власть денег». Вищий господарський суд України взявся за наведення ладу у практичному застосуванні законодавства про оренду майна. Тепер юристи не зможуть визнавати угоди оренди недійсними заднім числом, а орендатори та орендодавці, прикриваючись судовими рішеннями, ігнорувати свої обов'язки. Також Вищий господарський суд дозволив орендодавцям звертатися до суду з позовом у випадках порушення орендатором строків платежів без очікування тримісячного затримання. Детальніше про нові правила гри на ринку оренди майна читайте у тижневику «Діловая столиця». Субтитры